Одеса – це справжній рай для туриста. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», це рай і для місцевих корупціонерів. І зараз у них сезон забудов. Це Рига. 2013 рік. Дах торгівельного центру «Максима» звалився просто на людей всередині. Понад півсотні загиблих. Причина – недотримання правил безпеки забудовниками. А це вже Одеса. У цьому торговому центрі поки що все спокійно. За моєю спиною торгівельний центр Середньофонтанський. Там вирує життя, там купа магазинів, купа клієнтів. Та от одна проблема – він не має права працювати. Торговий центр Середньофонтанський на цілком законних підставах звели 2014 року. Але дозволів на введення в експлуатацію ніхто не видавав. У ході перевірки забудовник пред'явив декларацію по третій категорії складності про готовність об'єкта до експлуатації. Але в єдиному реєстрі дозвільних документів цього документа не було. Йому було видано припис на зупинення експлуатації. Ну, на даний час він не реагує на наші приписи. Команда «Стоп корупції» отримала цю фіктивну декларацію. Проєктувальником і забудовником виступив науково-виробничий центр «Екобуд». За законом, ці функції щодо об'єкта не може виконувати одна й та сама компанія. Але її директор Володимир Суханов нічого пояснювати не захотів. А можна у вас коментар взяти небольшой? А що ви робите? В смислі? Ну, коментар. Чому то ви без розрішення знімаєте? Вчора. Почему без разрешения? Потому что вы ни у кого не спрашиваете. У меня работа такая. Какая работа? Снимать, собирать информацию. Уберите. Забудовник навіть не спромігся якісно підробити декларацію. Адже торговий центр насправді має четверту категорію складності. Та попри це, на підставі незаконного документа торговому центру було надано адресу. Держателем адресного реєстру є юридичний департамент Одеської міської ради, який розробляє принципи ведення реєстру та забезпечує його функціонування. Координує діяльність виконавчих органів, комунальних підприємств та організацій з питань ведення адресного реєстру. Вони повинні були перевірити його в єдиному реєстрі. І не зробили. Не можу вам сказати. Стежки щодо цього об'єкта привели нас до одеських чиновників. Я не розрішала мені метром. Чого ви хватаєте руками? Та поки що розкажемо про другий приклад. Вони мають дещо спільне. За нашими джерелами, у цьому комплексі забудовник продає не житлові приміщення, як квартири. І ми вирішили це перевірити. Технічно складно? По документу? По документу. По факту, це ідентична квартира, як всі остальні автомобілі. Тут же двері, окна, ліфт сюди піднімається, все точно так. Назвали після цього, але по документам можна підтримати. Я ж тобі перевести в живий квартиру. Пояснити, як нелегальне приміщення перевести у квартиру, менеджер не зміг. Тож ми поставили це запитання офіційно представникові забудовника. Эти менеджеры продают от кооператива. Мы закон не нарушали. Мы получили заказ на постройку 24 тысяч квадратных метров и построили 24 тысячи квадратных метров. Ваша компания, когда сводила эту будівлю, вона ж мала якось звернути увагу на те, що нежитлові приміщення та майстерні по плану в них виходять абсолютно такі самі, як і квартири. Ну це ж дивно. Не дуже зрозумілий питання. Ми що? Та у кооперативі факт махінації заперечили. Ви далі конкретні вопрос, знаю ли я? Я об этом не знаю. Я знаю одно. У нас є нежилые помещения, і ми продаємо їх як нежилые помещения. Что в дальнейшем с ними делают уже сами покупатели, я об этом неизвестно. У Державної архітектурно-будівельної інспекції про обидва об'єкти знають, та їхні приписи і перевірки ігнорують. Вочевидь, їхня діяльність настільки пасивна, що порушникам байдуже. Об'єкт був введений до експлуатації, 391 квартира, був присутній поверх щодо творчих майстерень та технічний поверх. Коли забудовник почав видавати інвестиційні договори, то було встановлено, що було видано на 445 квартир. Отакої додаткових півсотні квартир! За документами замовник будівництва торговий дім «Каштан». Ми навідалися до нього. Побачене нас здивувало.
Не знаю, ми вже заїхали, коли тут вже було нікого. Да? Це тиждень тому, так? Да? А що тут тепер планується, не знаєте? Банк. Банк? І цей житловий комплекс і торговий центр Сиреньофонтанський безпідставно отримали поштові адреси. У порядником реєстру є юридичний департамент, але його директор Інна Поповська чомусь не тільки не захотіла спілкуватися, але й напала на журналіста. Я не разрешала меня снимать рабочий день. Чего вы хватаете руками? Я не хочу, чтобы меня снимали. Я должна вам предоставить любую информацию, на которую вы имеете право. Я готова вам ее предоставить. Для баланса. Но я хочу ее предоставить тем способом, который предусмотрен законом. Відписка, яку нам надали в юридичному департаменті, не містить жодної інформації. Пані Поповська просто не захотіла відповідати на наші запитання. Інформація щодо резервування конкретних адрес об'єктів нерухомості може бути надана за наявності письмової згоди відповідного замовника. Та юридичний департамент лише реєструє адреси, а видає їх райдержадміністрація. І голова Київської районної адміністрації Одеси Володимир Кірєєв поставив свій підпис у довідці про надання адрес житловому комплексу. Є не пакет документів, які до мене доходять. Я квартири не пересчитую, але компанія вже там із 4 кімнат може зробити там 2 кімнати і 2 кімнати. Таким недбалим рішенням Володимир Кірєєв фактично створив житлові об'єкти, тож прості відмовки телефоном нас не влаштували. Проте зустрітися з нами він не захотів. Секретарка просто зачинила його в кабінеті. Володимир Анатольович, відкрийте, будь ласка, двері. Там, мабуть, вікно вже. Пан Кірєєв – заступник голови партії «Довіряй справам» партії міського голови Одеси Геннадія Труханова. Тож зухвала поведінка щодо журналістів не дивує. Та найголовніше, за нашими даними, обидва об'єкти кришує найвище керівництво міста. Ми поспілкувалися із профільним заступником міського голови. Той зробив вигляд, що нічого не знає. Київська районна державна адміністрація видала справку на поштові адреси на цей об'єкт, при тому, що там було явне порушення, була несплата пайових внесків по цих квартирах липових. Я не знаю, звідки у вас є інформація про порушення щодо сплати пайових внесків, ми розберемося з цим питанням, якщо таке має місце. Я дуже вибачаюся, тут на одному заході далі не можна. Чи є зв'язок у вашої компанії, скажімо, з паном Шандриком? Ще раз вам повторяю, я всього лиш начальник відділу маркетингу. Ви задаєте мені питання рівня власників компанії, на які я відповідати не вправі. Власників? Ви можете дати журналістські запроси, ми обов'язково на нього вам відповімо. У нас є велика юридична служба, вона відповість на будь-які запроси. Я взагалі за власників ні слова не казав. До чого тут власник? Еще раз. Ну, я говорю, что вы спрашиваете, связан ли с нами, является ли он каким-то боком к нам. Я не знаю, у меня нет ответа на этот вопрос. Маніпуляції з плануванням квартир – це грубе порушення правил безпеки. А ще уникання сплати пайових частин у великих розмірах. Лише на них замовники будівництва зекономили майже 1 мільйон гривень. А приблизна вартість нелегальних квартир – 50 мільйонів гривень. Наше розслідування розкрило всі ланцюги цієї багатомільйонної змови. Забудовник готує ідеальний проєкт житлового комплексу із 2 технічними поверхами, отримує дозвіл на будівництво, сплачує пайовий внесок, будує об'єкт та робить технічні поверхи такі самі, як і квартири. Забудовник звертається до райдержадміністрації по довідку про поштові адреси. У довідці зазначається на півсотні квартир більше. Голова райдержадміністрації закриває на це очі і ставить свій підпис. Голова юридичного департаменту, який резервує адреси, також закриває очі на липові півсотні квартир. Міський голова разом із профільним заступником розводять руками. В результаті забудовник економить на пайових внесках і отримує мільйонні збагачення на нелегальних квартирах. А у будинку, зведеному у невідповідності до проекту, збільшується навантаження на електромережі та водопостачання. І це може призвести до постійних аварій. Та порушення на обох об'єктах помітили правоохоронні органи. Щодо житлового комплексу, як і щодо торгового центру Сиреньофонтанського, вже розпочато слідство.
вбачаються ознаки складу злочину, передбачено статтею 364 Кримінального кодексу України, а саме зловживання владою або службовим становищем. А також вбачаються певні ознаки складу злочину, передбачено статтею 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень. А в свою чергу покарання тут максимальне – це позбавлення волі строком від 2 років. Якщо правоохоронці доведуть справу до суду і виграють її, то найбільше постраждають звичайні люди. Адже забудовників обох об'єктів позбавлять сертифікатів на експлуатацію. А це означає, що працівники магазинів у торговому центрі Середньофонтанський залишаться без роботи, а мешканці житлового комплексу взагалі без житла. Аби розпочати будівництво і ввести об'єкт в експлуатацію, забудовнику потрібно обійти ледь не кожну державну установу. Процедура не стільки заплутана і важка, що нелегалам легко знайти прогалину. І роблять вони це зухвало. Сергій – одеський активіст. Рік тому він добився заборони введення нелегального будівництва на 4 об'єктах. Та забудовники просто проігнорували заборону. Задіна стройка, яка ведеться незаконно, несмотря на те, що вони отримали дозвіл на будівництво літом минулого року, до цього 29 мая. Практически ровно год назад було видано предписание обладміністрації о приостановке этого строительства. Ці об'єкти зводять в історичній частині міста, попри пряму заборону Міністерства культури. А все через те, що місцеві чиновники не проти. Фактически, це повне бездействие, оплачене или из-за страха фізичної розправи. Тому що іначе це обосновать нельзя. А сейчас при децентрализации фактически людям, контролирующим незаконную застройку в городе Одессе, переходит власть над тем же ГАСКом. Щоб нелегальний забудовник не зміг обдурити потенційного покупця, необхідно знайомитися з усіма наявними документами в присутності юриста. Але навіть це не гарантує безтурботного життя у новій квартирі. Завдяки корумпованим чиновникам афери із забудовами щокроку. Їхніми жертвами може стати будь-хто. І це може призвести до такої ж трагедії, яку довелося пережити Ризі. Наличие аэропорта в городе Житомире, оно как раз увеличивает инвестиционную привлекательность региона. Многие житомиряне видели пролет Боинга 737 над городом Житомир, и часть житомирян подумала, что у нас наконец-то открылся аэропорт. Пока аэропорт не открылся, я думаю, что это приятное событие будет в ближайшее время. Придбав товариство «Житомир аеропорт» ЗОВ «Акорд» згідно засідання зборів. Тобто кошти не вносилися офіційно в закупівлю цього підприємства. Немає на сьогоднішній день самого основного. Основне – це є проект. Знаходиться в тому ж стані, що 20 років назад. Це все, що вони добудували для того, щоб зробити значні. Вони нічого не добували, поставили асфальт і просто замалювали полосу. У
13 вересня 2014 року зареєстровано декларацію про початок виконання будівельних робіт на об'єкті капітальний ремонт будівель аеропорту, гуртожитку і столової. Також була зареєстрована декларація від 24 вересня 2015 року про початок виконання будівельних робіт ангару для літаків. Багато було інформації про те, що це буде міжнародний аеропорт. По цих документах міжнародний аеропорт не може бути. Чому пустили сюди? Я не розслышав. Що значить не розслышали? Пожалуйста, покиньте територію. А у вас є дозвіл на все будівництво? Є. На все? А у вас є дозвіл, щоб прийти на частну територію? А у мене є документи, які засвідчують те, що у вас є дозвіл на все. Не на все? Ні, не на все. Коли у вас будуть документи на все, то дайте. Мікрорайон Носокирки у Києві в епіцентрі справжніх боїв між ОСББ та приватним ЖЕКом. Чи небезпечні ОСББ, так як їх малюють? Дивіться все по черзі. Мешканців українських багатоповерхівок охопила паніка. Хто тепер буде обслуговувати їхні будинки та скільки за це задоволення треба буде платити? Вже з 1 липня закон про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків вступить в силу. Війна між ЖЕКами та ОСББ у розпалі. Тож що таке ОСББ і як його створити? Це пожежна лестниця. Освітлення включається? Ні. Михайло Хорунжий живе на Чавдар-1, показує недоліки будинку, якому лише 4 роки. А от чіткі, все відкрито, бери, хто хочеш, знімай, що хочеш, все відкрито. У нас пожежна рукава. Пилюка, грязь, все це видно. Порядок мало би навести підприємство ТОВ «Ковальська житло-сервіс». Саме це товариство уклало договір із жителями будинку на обслуговування прибудинкової території. Натомість Михайла якість послуг не влаштовує, тому він вирішив створити ОСББ. Якщо заглянути в закон, то ОСББ має створюватися ось у такий спосіб. За об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та обрання голови правління на збору голосує більшість власників. Після реєстрації організації у місцевих органах самоврядування ОСББ отримує у користування від ЖЕКу документацію та доступ до технічних приміщень, а далі повний самоконтроль і самоорганізація. Михайло каже, саме так і зробили мешканці його будинку. На даний момент зараз люди платять принудительно в Ковальську. Окрім цього будинку, Ковальська житло-сервіс обслуговує всього 35, тобто кошти отримує немалі. Ми не проти створення ОСББ. Натомість Сергій Беньківський, заступник директора Ковальська житло-сервіс, впевнений, ініціативна група хоче захопити правління рейдерським способом. 14 мая в 7 утра создателі цього ОСББ, вони прийшли как бы путем того, що вигнали консьержей, отримали как бы доступ до цих дверей. Юридично це власність вся наша. Проте, чому такий ласий шматочок ОСББ та як вас можуть обдурити і почистити ваші гаманці вже за мить? За такими історіями далеко ходити не треба. Фактично на одному кілометрі ще один приклад. Будинок на Гмирі 2, де також відбувається створення ОСББ і який також обслуговує Ковальська. Тут жителі розділилися на два табори. Ініціативним групам приходиться дуже непросто в цих умовах. Управляючі компанії створюють і намагаються курувати опозиційними ініціативними групами. Чому опоненти виступають проти першої ініціативної групи? Ранее мы никогда не думали о том, что ОСББ может за собой повлечь такие шаги, как резервные фонды, кредитование, да, формирование юрлиц. Якщо ти керуючий по закону, то ти повинен стати фізичною особою-підприємцем. Чому? Ми тобі будемо сплачувати гроші, ти будеш отримувати з цього прибуток, прибуток ти повинен сплатити податок. Ініціативна група впевнена, до правління повинні входити лише кваліфіковані працівники. Вчора ви були учителем, позавчора ви були домохозяйкою, сьогодні що ви? Будете возглавляти ревізіонну комісію? Ми питаємо в експерта, хто може входити до правління ОСББ. В правління входять будь-які люди, за яких проголосувала більшість будинку.
фактів не лише це лякає частину мешканців будинку. Зараз по факту відбувається фактично рейдерський захват нашого дому з участям співробітників епіцентру. Вадим Сушко співпрацює з председателем ОСББ. Таке співпрацювання для директора епіцентру, як я предполагаю, это очень большой, так скажем, место, куда можно сбывать товары эпицентра по неконтролируемым ценам. Під будинком на Гмирі 2 ми помітили Вадима Сушка. Сьогодні не в формі, не готовий давати інтерв'ю. Пізніше Вадим Сушко погодився з нами поговорити, але не на камеру. Де вони створюють всі обставини для того, щоб зірвати процес створення ОСББ. Використовуються різні методи, починаючи від залякування, починаючи від пропозиції там під хабарів, під Представники другої ініціативної групи кажуть, все навпаки. Проти них на збори навіть тітушок запросили. Якщо мені посторонні люди не дають можливість виступити, а хватають за руки, відбирають мікрофон. Питаємо у Вадима Сушка про тітушок, які були присутні на зборах. Було запрошено і таке, скажімо так, це інтериторіальна оборона, про Дарницький район державної адміністрації, Дарницька громадська варта. Ба більше, у створенні ОСББ у цьому районі прослідковується політичне коріння. Нам стало відомо, що Володимир Гончаров – депутат Київради та топ-менеджер епіцентру, лобіює створення ОСББ. Зробимо матеріал про ОСББ, і у нас є інформація про те, що ви їздили на Осокорки по вулиці Гмирі 2 розбиратися у конфлікті по створенню місцевого ОСББ. Коли було заворушено на Чавдар 1, там я був, а на Гмирі 2 я там не брав безпосередньо вже. Лобіюю якесь окремо ОСББ. Я підтримую всіх громадян і всіх мешканців міста Києва в питанні самореалізації і самовизначення. Ми біля будинку Бажана 16. Тут ОСББ існує вже понад 10 років. Що зробили за цей час? Подивимось. Тут і альтанка, і лавки під навісом, і власна скважина для поливу квітів. Хол викладений італійською плиткою, близько 20 камер відеоспостереження, а в ліфтах грає музика. Цим так було не завжди. Валерій Нікітченко став головою правління у 2012 році. Дом отримав в наслідство около мільйона задовженості перед Київенерго. Ну, звісно, це гроші, які були присвоєні, по суті, руководителями. Такі випадки не поодинокі, тому більшість українців бояться, що правління буде просто красти гроші або не виконувати зобов'язань. Так і тут працівники Ковальської житлосервіс бачають корупцію у діях Валерія Нікітченка. Кошти збирає ОСББ Бажана 16. Поступаючи на розрахунковий рахунок, далі вони йдуть в ТОВ КЖС. А інша частина йде на його юридичну компанію за оплату, ну, буцімто, юридичних послуг. Наприклад, зайшло там 100 тисяч, 50 вони відправили сюди на обслуговування будинку, а 50 відправив собі і розпоряджається ними як хоче. Валерій Нікітченко підтвердив інформацію, що він працює адвокатом. Натомість подібних схем не існує. Це існує така ситуація, і вона дуже поширена серед об'єднань співвласників. А це тільки полягає в тому, що люди перестають контролювати питання, куди вони сплачують свої кошти. Тобто усі розрахункові операції, які виконує ОСББ, повинні контролювати самі мешканці будинку. Скільки ж платять жителі Бажана 16 за послуги? Тариф 3,19 в нашому домі. На відміну від ОСББ, у цьому будинку Ковальська житлосервіс встановила тариф 3,95 за квадратний метр. Останній він був розрахований в 2011 році і тоді ж був затверджений. З 2011 по сьогоднішній день ці тарифи не змінювалися. Якщо взяти кошторис будь-якого ЖЕКу, туди входять вивіз сміття, двірники, охорона, прибиральниці, світло у під'їздах та дворі, стоянка, озеленення та полив і ще з десяток обов'язкових пунктів. Проте ОСББ може певні пункти викреслювати, а оплату за послуги шукати дешевшу. Саме тому тариф менший. Услуга уборки лестничних клеток в нашому домі, вона нам стоїть в місяць 42 тисячі гривень. В місяць. Виходить, що приватні ЖЕКи за схемами розводу на гроші далеко не йдуть. Вони старі, як світ. По документах 7 прибиральниць, а по факту працює одна. Повернемося до конфлікту на Гмирі 2. Найбільше їх лякає те, що Валерій Нікітченко хоче монополізувати ринок.
Он же владелец коммунального предприятия «Левобережье», который пытается в нашем микрорайоне захватить, сейчас есть информация, что они уже захватили 9 домов. Все дома, так скажем, которые создали свой ОСББ, они потом будут обслуживаться этим КП «Левобережьем», вот, которое фактически не так кажется, просто посредническая организация. Насправді існує не комунальне підприємство, а асоціація ОСББ «Лівобережжя», президентом якої дійсно є Валерій Нікіченко. Він наводить нам аргументи ефективної роботи асоціації. Об'єднавшись в асоціацію і створив для початку 8 домів, об'єднав в управлінні, ми змогли дозволити собі наняти 3 сантехніків, 3 електриків. И платить им уже не по 3 тысячи, а по 5-6 тысяч. Каждый дом платит уже не 3 тысячи, а 2-2,5 тысячи. Это означает, что мы что имеем? Дешевле и качественнее. Чи справді асоціація ОСББ така небезпечна, як вважають мешканці району, питаємо в експерта. Створення асоціації дуже сильно залежить від того, хто її створює. Когда они теряют этот весь массив, для них это бизнес, для нас это дома, где мы живем. Виходить, що прибудинкові території – ласий шматок як для ЖЕКів, так і для нечесних управителів ОСББ. Оскільки часу залишається мало, аби вирішити, до кого йти за послугами, місцеві мешканці стають заручниками ситуації. Адже інформування в галузі ОСББ слабке, так як і активність самих українців.